Об'єднання українців у Польщі – одна з найстаріших українських громадських організацій за кордоном. Вона працює вже майже 70 років і об'єднує представників української національної меншини. Сьогодні організація не лише зберігає українську культуру та традиції, а й допомагає новим хвилям українців, які прибули до країни після початку повномасштабної війни. Це організація української національної меншини, тобто громадян Польщі, які мають українську національну ідентичність і зберігають і розвивають свою українську національну ідентичність на території Польщі. В основному об'єднання українців в Польщі зараз це організація нащадків людей, які були депортовані під час акції Вісла в 1947 році, коли комуністична польська влада депортувала, тобто насильно виселила, переселила 150 тисяч громадян Польщі української національності з території, де вони проживали відзавжди, на території, які були до Польщі приєднані після Другої світової війни, тобто на території, які колись належали до Німеччини. Після початку повномасштабного вторгнення Росії до Польщі прибули мільйони українців. Завдяки розгалуженій мережі осередків по всій країні, об'єднання українців у Польщі долучилося до підтримки біженців. Водночас громадська організація визнає, що можливості волонтерської допомоги обмежені, тому багато новоприбулих українців створюють власні ініціативи та об'єднання. Об'єднання українців в Польщі як організація національної меншини, яка має довгу історію, має також розбудовану систему організаційну, тому що в нас є відділи, тобто регіональні об'єднання, такі сполучення і місцеві гуртки, яких майже 80 в Польщі. І вони були завжди активні, в сенсі вони постійно працювали, в нас є контакти з польською владою, з українською владою. І в моменті, коли з'явилися тут українські біженці, ми могли їм допомагати. Але ми зараз відчуваємо, що і ті можливості, які може надати об'єднання допомоги, і також ті очікування, які мають біженці, є дещо іншими від можливостей, які може надати національна меншина. Тому що ми є організація, яка працює в основному на волонтерських засадах. Ми не маємо можливості працевлаштовувати людей, ми не маємо можливості також вести якусь ширшу активність, тому що в нас просто немає людського ресурсу. Одним із найважливіших питань сьогодні залишаються польсько-українські відносини. Попри безпрецедентну підтримку України з боку Польщі, після 2022 року між суспільствами й досі існують складні історичні теми та взаємні непорозуміння. На думку Мирослава Скірки, для збереження партнерства необхідно краще розуміти контекст і чутливі питання обох сторін. На жаль, ми залишаємося трішки в таких виізольованих бульбашках, які пробують там з собою стовкатися, а немає цього процесу, що ми зрозуміли себе. І також після цього розуміння, що ми дещо виправили в тому, як ми бачимо один одного. Чи поміняли свої думки, чи свої очікування відносно один до одного. На жаль, такий процес не відбувається. Ще одним викликом для української громади в Польщі є збереження національної ідентичності серед молодого покоління. Громадські активісти наголошують, що дедалі більше молодих людей дистанціюються від українського культурного життя. Тож після завершення війни важливим завданням стане не лише відновлення зв'язків з Україною, а й пошук нових механізмів залучення молоді до української мови, культури та громадської діяльності. В нас є велика кількість українських дітей, української молоді, яка є повністю російськомовні. І вони не хочуть вивчати українську мову, вони не мають інструментів, щоб це робити, і не мають зацікавлення, щоб це робити. І це є біда.
І тепер, як з тими людьми говорити про їхнє українство, це буде складна проблема. Українська держава довго не буде мати способу, ані грошей, ані засобів для того, щоб це робити. Цим мають зайнятися якісь громадські організації. І тут є питання можливості їхньої праці, заангажування, фінансування, знайде джерел фінансування на таку активність, наприклад, в коштах Європейського Союзу або в міжнародних організацій. З тим не є просто. Тобто маємо дуже складний період, ми мусимо усвідомити собі, якою є українська громада зараз, особливо це молодше покоління. І усвідомити собі всі виклики, але також всі небезпеки, які з цього виникають.